Шановні члени клубу «Гармонія» та наші гості, доброго сонячного осіннього дня вам всім. Вітаю усіх із святом Дня сім'ї. Шановні друзі, як завжди, послухайте, будь ласка, невеличку історичну інформацію про те, що визначити День сім'ї у нас в Україні було затверджено 30 грудня 2011 року. А офіційним днем цього свята було започатковано 8 липня 2012 року. І щорічно 8 липня наші співвітчизники будуть святкувати День сім'ї. Отже, дозвольте привітати вас всіх з Днем сім'ї. Це свято всіх людей нашого суспільства, адже кожен із нас народився і зростав у сім'ї. В рідній, чи в прийомній, чи навіть в інтернаті. Але це теж була його сім'я. Сім'я – це родинне коло, це захист і опора. Це родинна, мила серцю оселя, де тебе чекають і люблять. Щасливим є той із нас, хто щасливий у своїй сім'ї, у своїй родині, у себе вдома. Бажаю вам бути всім щасливими у своїх сім'ях, у своїх домах. Першим номером нашої програми є вірш «Родина» прозвучить у виконанні Шевченко Анастасії. Родини, рід, які слова святі! Вони потрібні кожному в житті, бо всі ми з вами – гілочки на дереві, що вже стоять віки. Це дерево – наш родовід, це батько, мати, прадід твій дід. Сім'я – це пристань і гавінь, сюди повертається знову. Із мандрів, з далеких і плавань, тут вічно панує любов. Тебе тут завжди пам'ятають, куди б ти не їхав, не йшов. На тебе постійно чекають увага, турбота, любов. На світі білому єдина, як Дніпрова течія. Домашнє вогнище родинне, оселя наша і сім'я. В щасливі і сумні години, куди б нам не стелився шлях, не згасне вогнище родинне в людських запалених серцях. Ліричної поезії хочеться плавно перейти до не менш ліричної прози. І почну я цю розповідь про самоактивну подружню пару, про сім'ю Максюти, Володимира та Таскевича. В газеті «Громадська думка» від 6 травня 2016 року була опублікована стаття «До Дня матері» під назвою «Сонце вашого дому». Дуже доречна назва, правда? І присвячена вона була матері-героїні Максюті Таскері, незамовіненій, та її родині. Стаття написана на цілу сторінку, але я хочу зачитати на цілу сторінку, у мене тут тільки пів сторінки. Хто має цю газету, можете почитати. Стаття написана на цілу сторінку, але я хочу зачитати лише невеличкий витяг з неї про значення матері і батька в сім'ї. Це слова з газети читаю. «Вона – сонце вашого дому, покаже вам. Її мудрість, молитва і найдорожчі забуті, які цінності. Ми сьогодні розповімо вам, друзі, про особливу нашу землячку, вродливу і надзвичайно теплим, спокійним поглядом жінку, справжню хранительку, у плекаючому разом із коханим чоловіком родинному храмі. Безцінного сімейного вогнища, про матір-героїню та скіруння за моєму Максюту». Ось такими словами охарактеризувала ця подружню пару наша преса. Приємно чути, правда ж? Вони сьогодні будуть головними
героєм нашого дійства. Думаю, що преса не помилилася. І зараз я запрошую на так названу сцену цю щасливу подружню пару. Вони обоє дуже талановиті, про це цікаво описано в газеті. І зараз у нас є нагода удостовіритися в цьому, послухавши пісні у їхньому виконанні. І першою прозвучить пісня «А ми случайно повстрічались». Ну, перед мовою, перед піснею. Отакий мальчик був нецілований, коли ми з ним зустрілися. Коли він ще був хлопець нічий. Це я була дівчиночка, 19,5 лет. Теж тільки закінчила учебу. Я в Казахстані жила, я там народилася. І волею судьби я приїхала, тоді ж Радянський Союз був наш общий дом. От. І приїхала я по життєвій ниточці в судьбі, яка мене привела на Україну. І тут ми з Володінькою зустрічалися. В одному і тому же ательє наші путі стикалися, бо в одному і тому же ательє зроблені ці фотографії. От. Це вже ми з ним зустрічалися. Це ми ще не були сімейною парою, ще не поженилися, але вже ходили на побачення. Оця тканина, я до сих пор пам'ятаю її колір. Темно-зеленого кольору з білою індійською смужкою. Сатін, поруб 90. Це мені Володя купив у подарок отріз. І я на слідуючий день вручну шила плаття. Я прийшла в ньому, в цьому платі, до нього на побачення. І ми з ним пішли на фотографію, пофотографіруватися. Знаєте, так прожите життя. Так, ну це вже наш союз з нашими дітьми. Уже взрослими. Це рідкісна фотографія, можна сказати, історичного факту. Бо не так просто з Києва до Білої церкви зібрати всю родину на якесь отаке обще дійство. То було сину 30 років гуляли, а то всі зібралися. Це да, 30 потреба. Років було меншенькому синові, оцьому Антону. І ми зібралися, сфотографувалися. Так. Це вже наше родинне. Це вже мої зяті, невістки, внуки. Це тільки те, що од нас з Володію вийшло. Але в нас є ще фото, таке дорогоцінне фото. Це наша родина нашої родини. Це моя свікров, вважаємо, в центрі. Вони мене дуже ласково прийняли в сім'ю. Ніхто не сміявся над моєю мовою, бо я української мови зовсім не розуміла. От. Я не знала, що таке заступ, що таке сокира, що таке сапа. Я не знала цих слів, і надо мною тоді моя свекровушка не сміялася. Царство їй небесне, вона 88 років прожила. То і там 85 років ми. Да. Ну і все, я вам... ну, це моя гордість. Я не стидаюся показати ці фото, можете подивитися. Розважайтеся, але слухайте пісню. Так, хочу вам сказати, що таскарі не треба репетувати, а мені сотню разів не поможе. Так що ви вибачайте, як я щось не так там буду. Я взагалі по житті не співав. Це вже благодаря клубу. Це така пісня, що хай всі співають. Так, дівчата, а ми случайно зустрічалися, це пісня всієї нашої молодості, бо ми тут всі на равних одного приблизно возраста. Тоді ж вона була модна на всіх мовах. І всі ми... як-то по-своєму случайно зустрілися. Ну, це случай, це все в житті грає роль случай. А ми случайно повстрічались, мій самий главний чоловік. Благословляю ту случайність і благодарні Yeah.
тривогу прозапас, чтоб никогда уже случайно не разлучила в жизни нас. Представь страшными тебе, что я не думал впервые. Якось парком ходив я осінньої днини. Сонце ясно світило на золотом вкриті стежки. А по небу пливли, ледь виднілись прозорі хмарини, мов ті лебеді біли, дивились на все залюбки. То була незабутня сонячна днина. Бог послав мені миле створіння, дівчат. Вона йшла, мов на крилах до мене летіла, і при зустрічі тихо сказала: «Привіт! Ти, напевно, моряк той, якого у сні я сьогодні зустріла». Це була та скіра. Чорноброва, струнка, білолиця, мов у лузі червона калина дівиця. Погляд ясних, веселих очей не забути повік. А усмішка була така лагідна й мила, і в ту мить я збагнув, що вона мене цим покорила. І з'явилось бажання кохати її увесь вік. Так і сталося. Ми поруч із нею донині. Її спів солов'їний чарує мене раз у раз. І не дивно, вона уже мать-героїня. Я, як батько, люблю всіх і дбаю про них повсякчас. Діти виросли, внуки щебечуть в оселі. У нас дружна, міцна і велика рідня. Всі здорові, красиві, веселі, бо найвища цінність в житті – це щаслива сім'я. І знову до вашої уваги пісня у виконанні нашої пари. У їхню честь вони самі собі заспівають цю пісню. Опустився бузковий вечір. Опустився бузковий вечір, тіло сонечко застило. Ти поклав мені ніжно на плечі свою руку, немов крило. Пригорнув, наче голу голубку, і забув про всі жалі. І, здається, нема нікого щасливішого на землі. Ми з тобою наче пароги. Я
вдячна, що мене зустрів. Як твоя єдина, ти мені як Бог. Пара голубина, ми з тобою вдвох. Скільки б часу не пролітало, скільки б милі пройшли доріг, я би тільки одне бажала, щоб мою ти любов зберіг, щоб плече до плеча хилилось, час розлуки і самоти, щоб летів із доріг далеких до своєї голубки ти. Ми з тобою наче пара голубів. Я тобі вдячна, що мене зустрів. Я твоя єдина, ти мені як Бог. Пара голубина, ми з тобою вдвох. Ми з тобою наче пара голубів. Як тобі вдячна, що мене зустрів. Я твоя єдина, ти мені як Бог. Пара голубина, ми з тобою Бог. Пара голубина, а зараз Алла Григорівна привітає нашу пару романсу. Що таке сім'я? Сім'я – це любов, сім'я – це вірність, сім'я – це заботи, іспитання і много-много всяких різних трудностей. Но начало завжди, звісно, любов. Вот про любовь я сейчас и спою. Любовь молодых, любовь красивых, сильных, здоровых. Тебе я выдумал для себе из сонячных слепых дощей. В зіниці вклав шматочки неба, від луні лив звучання слів. Укосив плів листочки з хащі, де осінь бавиться дзвінка. На вигляд, може, ти ще краща, тільки не така. Кохана, що мені сказати, як змалювати образ твій? Кохана, де тебе шукати, у непрозорості людській? Кохана, я скажу, як вмію, подавши руку без вагань. Кохана, схожою на мрію, хоч на хвилиночку ти стань. Тебе я видумав з видіння, із перечитаних книжок, а ти, сховавшись із півтіні, озвучуєш збавливий крок. Кохана, що мені сказати, як змалювати образ твій? Кохана, де тебе шукати, у непрозорості людській? Кохана, я скажу, як вмію, подавши руку без вагань. Кохана, схожою на мрію, хоч на хвилиночку ти стань. На всю життя. Де откопать такий роман? Я перше в житті за 45 років живши на Україні, да. Чую. Так, це новий знов. Я хотіла вам ще розказати немножко о моїй сім'ї. Вот я сегодня копалась в своих там записях и нашла такую вот записочку. Этой записочке, где-то лет 30, наверное. Это романс «Ночь светла».
Если кто помнит Обухову, помните, да? Так вот, она, в общем-то, одна исполняла этот романс, ну, в те годы, это конец 50-х, начало 60-х годов. Значит, в моей семье, я родилась, в общем-то, в семье такой музыкальной. Бабушка у меня и дедушка пели в церковном хоре. У них было четверо детей. Одна девочка, это моя мама, и трое парней. Значит, мама пела здорово. Трое парней. Один играл на мандолине, один на гармошке, один на гитаре. Все пели. Причем у всех были разные голоса. Вот тот самый старший пел первым голосом. Брал такие высокие женские ноты, что просто все удивлялись. Но средний был такой баритонистый у него голос, типа Бернеса. Что-то такое вот было. А младший, ну, такой драматический голос был. Так вот, этот младший, когда мне было 13 лет, он приехал в нашу семью. И что стал делать? Во-первых, он на гитаре играл и собирал пластинки. Пластинки в основном классику собирал. И Шевченко и там какие-то еще были эти самые певицы, певцы, но я их уже не помню. А Шевченко очень хорошо помню. Ну, и братья эти все рисовали хорошо. Мама была настоящая украинская женщина. Она умела и шить, и вышивать, и готовить. И гвозди прибивала кто? Не папа, а она. И люстры вешала она, и ремонт делала она. И пела. И все время она, в нашем доме все время звучала музыка. Причем пение в смысле. Причем мы все привыкли слушать только маму. Когда появилась у меня семья, когда я начинала петь, то все затыкали уши. Почему-то мое пение никому не нравилось. Ну, и вот этот романс «Ночь светла» мама терпеть не могла Обухову. И вот этот романс она тоже не признавала ни в какой. Ну и я есть. А мне он нравился. Но я его никогда не пела. Вот сейчас я спою, а вы оцените меня. Ночь светла, над рекой тихо светит луна, и блестит серебром голубая волна. Темный лес там в тиши изумрудных ветвей, звонких песен твоих не поет соловей. Под луной расцвели голубые цветы, они в сердце моем пробуждают мечты. Тебе в грезах лечу, твое имя шепчу. В эту ночь о тебе, милый друг, я грущу. Милый друг, нежный друг, прежде любя, в эту ночь при луне вспоминаю тебя. В эту ночь при луне на чужой стороне, милый друг, нежный друг, вспоминая. Сьогоднішня зустріч буде проходити у вигляді голубого вогнику. Серед нас знаходяться подружні пари, які прожили разом у щасливому шлюбі від 30 і більше років. І зараз я хочу звернутися до них, щоб послухати коротенькі розповіді про цікаві випадки з їхнього подружнього життя.
І першою до розмови запрошую Миронових, подружжя Миронових, Михайла та Валентини. Пішла в школу там, а потім вже було 9 років, у мами моєї померла сестра, і залишилися двоє дівчат-сирот. І ми сюди переїхали, і чотири дітей мама воспитувала. Так я тут во второй школе кончила 8 классов, потом поступила в техникум мясомолочный. И уже я это подвожу к тому, что был выпускной, белое платье, и на второй день мы с девчатами пошли на танцы, как обычно. И там я встретила своего мужа. Вот он меня пригласил на танец. Ну, для меня он был самый красивый, самый высокий, самый стройный, и краще, чего его немає на белом свете. Я своим дівчатам говорю, всі ми дружили. От в Рязані вчився, да, а я здесь, ну, сам на мир, здесь в Донецьке родители. Я говорю, всі ми дружили, дружили. Вот. І вже в 76-му году его, он окончил, його послали в Германию, і он, ми женимся і їдемо туди, забирають мене. Вот. Там я родила першу дочь Світлану. Вот. И я уже привыкла к таким вот, потому что где-то далеко за границей у солдат нет родителей. Вот. Меня выбирали тогда, я тогда была кандидатом в партию, но так мне не пришлось, потому что тут меня приняли в кандидаты, там надо было работать, я устроилась на работу, еще повезло мне начальником кондитерского цеха. Вот. Но когда там уже рожаю, а потом приехали в Кировоград, уже все эти... Там аттестации, ну, наверное, так Бог вел, что оно мне не надо было. Вот. И, значит, в 76-м году мы с ним поженились, прожили. Две дочки у меня, вторая уже Наташа, вот, здесь тоже училась. Старший у меня уже майор, сотрудник МВД, вот, меньше, она работает в детском доме, медик. Вот. Двое внуков у меня прекрасных, значит, в 10 классе отличник и спортсмен. Родился он, получил инвалида детства на ножке. Вот. И там сказали, домой надо учителя, и чтобы дома был, и так далее. И я сказала, никаких, это села на машину, отдали мне машину и в школу с костылями, на ножке надо было вставать, и вперед. Татура там, как они называются, дели. Вот. И начали его возить на море с ним, такой вот на Херсон сюда. И на сегодняшний день он как капитан футбольной команды. Да, давно уже сняли, лет 5 был инвалидом. И я запретила, чтобы его там пичкали туда-сюда, сейчас самостоятельно. Бабушка, смотри, какие у меня тут кубики. Кубики. Давай кубики качай, давай там помогай бабушке одной и другой. Вот. Меньше я сейчас в гимназию поступила, 8 класс. Тоже тянется до отличников, чуть-чуть там на какую-то оценку не дотягивает. Вот. Прожили мы с ним, я считаю, хорошо. Краще на плацу не было, зампотехполка был. Я им всегда гордилась. Полюбишь большой, поженились. Ну, сейчас у нас горе. Уже у него один и второй инсульт, уже 5 лет. Сейчас я к нему, то раньше как 3 года ему, а сейчас как 3 месяца. И мне вот эти вот встречи очень дорогие. Я тут как будто подпитываюсь от всех вас, потому что я совсем другая была. Я была оптимистка, такая активистка. Сейчас я, депрессия у меня, конечно, меня часто ложит. И мне эти встречи с вами очень дороги. Вот, и я уже 5 лет... Это, чтобы к вам собраться, мне надо поперевязывать пролежни, вот эти все ему там убрать, там взять, накормить с ложки и прибежать сюда на этот час. И мне 12 июня было 40 лет совместной жизни, и я не могу его отпустить, уже даже скорая раза два приезжала, не вызывайте уже скорую, уже говорит, вызывайте 102. И я, конечно, давление упало, что они не могли сделать кардиограмму. Я ему сюда этот кофе, я ему сюда кефирчик у меня чудодейственный, водичка 5 дней не ел. Сейчас он отошел, вот это месяц я его кормлю, туда-сюда.
Ну, продлеваю, наверное, его мучение, но отпустить я его не готова. Ну, со своим чоловіком познайомилися ми в 71-му році. Я була з подружкою своєю в бібліотеці. Писала сочинення, а він прийшов зі своїм другом. Ну і так ми познайомилися. Потім, значить, дружили, там місяців 8 чи 9, треба рахувати. А потім він пішов в армію, вислужив він 2 роки. Я його, звісно, чекала. От. Ну, за ці 2 роки він мені дуже багато листів написав. Та і я йому так же само. Мені, я сьогодні подивилася спеціально, скільки ж це листів. 329. Не, ну, не зговорювалися. Він мені всі листи, як приїхав, в чемодані приніс свої. Всі мої листи привіз, а в мене всі його були листи. Ну і тепер вони всі зберігаються у мене в шкафу вже, в пакеті. Мої його. Да, ну я принесла 3 листа своїх, бо Володя попросив, каже, принеси, що ж він там писав тобі за 320 листом. Він як прийшов з армії, значить, ми поженилися, ну, маємо 2 дітей, 2 сина в нас, а тепер у нас 3 онуків. 2 онука і 1 маленька внучечка. Щиро вдячна за вашу таку відверту розмову. І хочу сказати, що сміливим, самим першим виступаючим присвячується гумореска від Марії. Увійшов жонатий дядько до їдальні зранку. Пильним оком подивився на офіціантку. «Скиньте, каже, цей передник в свіжому крохмалі, а надіньте фартух драний в олії і в салі. Принесіть мені тарілку бовтаного супу, пережарену котлету і картоплі купу. Розпустіть своє волосся, хай звиса до носа. Не дивіться так привітно, поглядайте скоса. Молода офіціантка знизує плечима. Дядьку, ви що, п'яненькі чи інша причина? А, причина, каже дядько, нам усім відома. У їдальні хочу Я в їдальні себе хочу почувати, як вдома. Виклик. Це швидка 03. Дзвонить слюсар ЖЕКу Вася. Приїздіть. Гарячка біла в жінки почалася. Звідки знаю? Розходила, що й не втихомиру, мене вирвала й жбурнула в бур'янище гиру. Не дає ловити раків на стіні й на стелі, не дає вогонь палити у спальні на постелі. Про дурдом і про гливаку щось мені варнячить, а чорти танцюють в хаті, так вона й не бачить. Оженився козак Микола на бравій Федорі. Тож, як ляжуть вони спать, він їй і говорить. Ти як земля в мене тепла, як сонце ясне. Поле пече, і враз і знасне. Минув місяць, другий, третій, півроку минає. А Микола до Федорі одне й те співає. Моя люба, моя мила, солодка така, ти як квітка, як яблучко, як земля м'яка. І сказала йому жінка, подолавши страх,
На цій землі робити треба, бо в оренду здам. Жили в сусідніх селах, ходили в одну школу. І вже тоді Григорій задивлявся на віру. Але лише після армійської служби він зумів підкорити серце дівчини, красивої дівчини. Вони закохалися один в одного і побралися. Ось уже 38 років вони разом. Ділять всі радощі і негаразди буковами. Виростили дітей, тепер взялися за онуків. Щастива у вашій сімейній подружжі. Будьте здорові. Ця пара разом уже 42 роки. Шановна Валентина, вам слово, будь ласка. Познайомились ми в місті Бердичеві, там у нас військова, я почав по-русски, от, була. І в мене був день народження, ми з подругами ходили в парк Шевченка, і там море воєнне ходило, і нас там, як то кажуть, вибрали. От, ми зустрілися три рази, от, він уїхав от, в грудні місяці, от, і цілий рік його не було, бо на уборку тоді посилали от, в Казахстан, був в Казахстані. От, і 31 грудня, от, в 4 часа ранку, хтось шкребеться в двері. Батько виходить, каже, стоїть воєнний. От, ви до кого? Я до Валі. Ну, до Валі то заходь. Зайшов ми з сестрами до спимої, от, і мама вже теж встала. Та вставай, вже вставай, каже, не буду я вставати, не писав мені, не буду я вставати. І хто він, і що він, чого він прийшов, ми з ним три рази зустрілися. Ну і самі розумієте, коли учаться, там же ж режим, ніхто їх нікуди не відпускає. От, ну, побув він на скарені, і 4 січня ми з ним розписалися, от, і уїхали в Чехословакію. Я багато не буду розказувати. От, прожили ми з ними 42 роки, вже буде 43 рік. От, родили двох дітей. От, приїхали через 4 роки в Білу Церкву, родили, ну, дочку в Білу Церкві родили. От, але наші військові будні, ви прекрасно знаєте, це гарнізони, це Казахстан, Азербайджан, Нагорний Карабах, Афганістан. Я все це пройшла, я дітей виховувала сама, от, можна сказати. А батько тільки мани-мани присилав. Виховали двох дітей, чудових, от, і це моя гордість. Моя дочка спортсменка от, міжнародного класу, мастер спорту. От, двічі золота призерка Польщі, от, вона в Польщі грала 15 років. От, вона єдина в світі, от, великоблізька, яка родила двох дітей, граючи от, в спорті. От, чоловік іноді з цими кошолочками бігав, носив цих діток. От, хлопчику було 4 місяці, як вона почала вже грати, а дівчатки, то прямо чуть не з роддома забрали її там в Польщі, от і вже йдеш. От, бо я вже без себе. Так. Сина мого 7 дітей, от, у дочки 2, так що я бабушка-героїня. Син проживає в Америці, закінчив там службовий заклад американський, працює у гіпермаркеті, от, вирощує своїх дітей. От, а ми з дядом вдвох, от, після, як він демобілізувався, от, ми собі таке заняття знайшли дачі. То у нас не просто це дача, огород, а це наше життя, наше така, да, ми дуже любимо, саме велика моя гордість це полуниця. От, наші от, коліжанки знають, і баклажани.
Ну, перець, звісно, от, це такі любимі мої речики, от, квіти і все подібно. Ми там різні органічне виробство займаємося, технології, от, без хімії, без нічого, от, таке, от, цим ми займаємося. І, звичайно, мені сусідка от, розказувала про клуб, думаю, піду, я прийшла, подивилася, мені сподобалося. Співати я почала тут в клубі, дякуючи нашій Ольгі Павлоні, от, вона нас навчила. От, ну, і мені сподобалось, от, я люблю людей, люблю весь мир, от, і от так от. Ще вдячні за вашу розповідь, таку цікаву. Бажаю вашій сім'ї всього-всього найкращого, успіхів, онукам і здоров'я всім, здоров'я, здоров'я. І у вашу... Я маю в виду тих, кого я назвала. Прозвучить зараз пісня «Лебеді летять». І летіли лебеді, сіли на воді, з веселими ласкою очі молоді. Ой, то не лебедики, пали на крило, то моє коханечко весну привело. То моє коханечко весну привело. Лебеді, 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 лебеді кохання, прийняйте діла першим останнім. Лебеді, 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 з радістю журбою прилетіли лебеді, і до нас з тобою прилетіли лебеді, і до нас з тобою прилетіли лебеді, біль наче дрін, трепетною ніжністю затулили світ. Заховали поличко і не голубе, щоб я тільки бачила одного тебе, щоб я тільки бачила одного тебе. Лебеді, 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 лебеді кохання, прилітаємо тільки раз. Лебеді, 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 з радістю журбою прилетіли лебеді, і до нас з тобою прилетіли лебеді, і до нас з тобою прилетіли лебеді, обтрусили пух, разом нас покликали на квітневий луг, впало біле пір'ячко на зелену вій, прилетіли лебеді, полі віддалі, прилетіли лебеді, полі віддалі, лебеді, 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 лебеді кохання. З радістю журбою прилетіли лебеді, і до нас з тобою прилетіли лебеді, і до нас з тобою лебеді, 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 лебеді кохання. З радістю журбою прилетіли лебеді, і до нас з тобою прилетіли лебеді, і до нас з тобою.
що в нашому клубі є золоті пари, які вже гучно відсвяткували свої півстолітні ювілеї. Це подружжя Христюків Анатолій та Марії. Разом вони вже 54 роки. Це подружжя Максименків Євгенії та Марії, які нещодавно у цьому році відзначили своє 50-річчя. Щиро вітаємо вас усіх. Живіть довго і щасливо у своїх родинах. А зараз вашу честь прозвучать пісні у виконанні вокального ансамблю «Гармонія». І першою піснею буде «Судьба». Ніхто нас церкві не вінчав, а вся душа горит в огні. Зачем казак ти всіх умчав на вареном своєму коні? Зачем ти встретився со мной, когда в бану коня поил? Зачем чубатой красотой казачке сердце подарил? Ах, судьба моя, судьба, ах, судьба, ах, судьба моя, скажи, почему? Бросал сирень цветы мое полночное окно. Зачем всех в мире лучше ты, как солнце свет, когда темно? Зачем желанный ты такой, как синеглазый вечный дом? Зачем сомниться за тобой? Бродят табуном. Ах, судьба моя, судьба, ах, судьба, ах, судьба моя, скажи, почему? Ах, судьба моя, разлука, судьба, я где-то никак не могу. Как у мечты своей спроси, бедой разлукой не грозя, ни в чем винить не позабыть, не разлюбить тебя нельзя. Зачем взлетел ты на коня, умчал на зоре рассвет, ни у тебя, ни у меня ответа нет. Ах, судьба моя, судьба, ах, судьба, ах, судьба моя, скажи, почему? Ах, судьба моя, разлука, судьба, я ответа тебе никак не могу. Ах, судьба моя, судьба, ах, судьба, ах, судьба, ах, судьба моя, разлука, судьба, я ответа тебе никак не могу. Ах, судьба моя, разлука, судьба, я ответа тебе никак не могу. Гай з елементів. Гай, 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 зелененький, за те тебе полюбила, що ти молоденький. Очерего сока, чорний вровий козака, на те мати родила, щоб дівчина любила. А дівчина горлиця, до козака горниця, а козак як орел, як
стогнала, спотикнулась та й упала. За те мене мати била, щоб я хлопців не любила. А я хлопців не любила, тільки Петра та Данила, Грицька, Петька та Степана, Кучерявого Івана. Гай, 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 зелененький, за те тебе полюбила, щоб ти молоденький. Очі гресока, чорні брови козака, а де мати родила, щоб дівчина любила. А дівчина горлиця, до козака горниця, а козак як орел, як помаче, так і мер. Ой, мамцю моя, а я дочка твоя, тоді було мене вчити, як маленька була, а тепер я велика, треба мені чоловіка, ні старого, ні малого, середнього, молодого. Гай, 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 зелененький, за те тебе полюбила, що ти молоденький, очі ред осока, чорні брови козака, на те мати родила, щоб дівчина любила. Дівчина горлиця, до козака горниця, а козак як орел, як побачить, так і вмер. Коли ж я вам наскучила, так отдайте за кучера, коли ж я вам допекла, так отдайте за Петра, та щоб горілки не пив, табаку не нюхав, чужих жінок не любив, одну мене слухав. Гай, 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 зелененький, за те тебе полюбила, що ти молоденький. Очі рід осока, чорні брови козака, на те мати родила, щоб дівчина любила. А дівчина горлиця, до козака горниця, а козак як орел, як помаче, так і вмер. Ой, чого ж не сплясать, ногами не топнуть, неужже ли з-під ти мною половиці лопнуть? І гуляй буду, і співать буду, молодим козаком танцювать буду. Гай, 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 зелененький, за те тебе полюбила, що ти молоденький. Очі рід осока, чорні брови козака, на те мати родила, щоб дівчина любила. А дівчина горлиця, до козака горниця, а козак як орел, як побачив, так і вмер. Продовжуємо нашу цікаву розповідь. І на черзі у нас пара Горобаєвих, Олексія та Віри, які в вірності й любові проживають уже 45 років. Мене судьба закинула в 70-му году до Галі Лиманчук. Це мого брата жінка. Ми проживали. Алюшу забрали на передпідготовку. У нас одна дочка родилась на Байкалі, а одна на Україні. Є дві дочки, дві внучки і є правнучка 3 роки. Всі мають квартири, всі обезпечені. Ми з дідушкою вдвоєм живемо і процвітаємо. Хочемо дожити до золотої свадьби. Ну, як же спокійно. А поруч сидить сім'я Рубан, Григорія та Людмили, які... Сім'я Рубан, Григорія та Людмили, які вже разом 40 років. Мають 2 дітей, мають онуків, живуть щасливо і дружно. І хай їм Бог допомагає у їхньому подружньому житті. І в вашу честь прозвучить пісня «Мої батьки, мов голуби сивенькі». Мої батьки под Йосіяні живуть самі в містечку країні. Онуків тих, мов спогади весняні. Мої батьки святі, мої батьки. Чому так мало часом пам'ятає, що ми молимо, котяться руки?
коли в краї далекі відлітаєм, не забуваймо, ждуть на нас батьки. Мої батьки, голуби сивенькі, воркуючи, очікую дітей. Не забувайте, діти бахненькі, що моляться за вас серед ночей. Вже ми самі давно батьками стали, і клопоти старіші день у день. Не забуваймо, як нас пригортали ці найдорожчі навсеред людей. Щоб наші діти все до нас горнулись, горнулися до рідної руки, аби вони від нас не відвернулись. Не забуваймо, ждуть на нас батьки. Мої батьки, голуби сивенькі, воркуючи, очікують дітей. Не забувайте, діти батьки, що моляться за нас серед ночей. Мої батьки, голуби сивенькі, воркуючи, очікують дітей. Не забувайте, діти батьки, що моляться за нас серед ночей. Що моляться за нас серед ночей. Хочеться підійти ще до одного столу. Тут сидить подружжя Ісакових, Володимира та Ольги. Подружжя Ісакових, Володимира та Ольги. Які нещодавно відзначили своє 40-річчя подружнього життя. Шановна Ольга, вам слово, будь ласка. Коротенько про щось цікаве, будь ласка, в вашому житті. Ну, мы с мужем познакомились в 75-м году в парку Александрии. Мы сидели, случайно, ну, пошли в парк Александрии с двумя подружками и сидели там на лавочке. И так как-то он не по тропинке, а так вышел как бы из-за кустов, где-то оттуда, с леса. Вышел, идет в таком, он сильно был в красивом джинсовом костюме, в японском таком. Мы сразу его приметили, он щелкал семечки и шел. Ну и он так прошел уже, а я говорю, господи, хотя бы семечками угостил. Он, видно, услышал, но пошел. Пошел, потом возвращается обратно, подходит, дает нам всем семечки. И так остановился. Остановился, ну так мы же стали все разговаривать с ним, нас же было трое. Ну, потом уже в парку уже так темнело, мы уже собрались идти с парка, и он за нами следом пошел. Ну, так мы пришли до остановки, мы собирались на танцы идти. Он как бы так ближе уже ко мне. Девчонки еще и говорят ему: мы так заметили, ты подружку нашу выбрал, значит, тебя Магарыч. Мы зашли в магазин, он купил нам килограмм конфет ассорти. Ну, мы дошли в город, девчонки пошли на танцы, а мы уже остались на лавочке сидеть. А потом где-то мы повстречались всего 3 месяца. И он мне замуж позвал, а я страшно не хотела замуж идти. И говорю ему: знаешь, спроси разрешение у своих родителей. Если они тебе разрешат, тогда я еще подумаю. А он не местный, он с Урала. Ну, и я уже забыла за это все. Однажды он приходит на свидание, приносит мне письмо и тычет. Я говорю: что такое? Он говорит: ну, ты же просила, чтобы я, значит, написал родителям. Я написал родителям, что я женюсь. Ну, так мы поженились. Пришлось выйти. Очень мало, да.
У нас одна дочь, двоє внуків. Старшому внуку вже 19 почти, вчиться у нас в Шевченківському університеті, а меншому 6, пішов перший клас. Люди, вони вже 35 років. За цей час у них народилося 5 дітей, а тепер вже мають 8 онуків і 1 правнука. Світлана носить почесне звання матері героїні. Честь вам і хвала за це. Живіть у мирі і злагоді ще довгі роки. Хочу від вашого імені висловити щиру подяку благодійному фонду Константина Єфименка, його організаторам за можливість збиратися в цій залі, спілкуватися між собою і підтримувати один одного. Будьте всі здорові і щасливі в своїх сім'ях. Любіть і бережіть один одного, і нехай Бог береже вас і ваші сім'ї. І на кінець прозвучить пісня від нашого клубу «Єднаймося, люба родина». Коли по хрещеному краю були, то напала то битва, тоді між людей зародилась ця приповідь, наче молитва. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте. Батьківська земля святая, цілую тебе урочисто, утверджуй талино братання, рясне, як у тебе намисто. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Петро та пожарище на полях говори українська родина. Щасливі суцвіття тобі, хай ростить червона калина на ясній зорі. На тихій воді, на віки вічні. Єднаймося, люба родино, хай наче тобі уєдина свята Україна. Я сама не очікувала сьогодні, що наша Марія кладість познанні, інтелекту, як вона грамотно, красиво зложила цей сценарій, при тому, що я її допомогла ще й на російській мові одне тільки речення. І то дату. Дату, так. Не речення, а дату. Да, дату, коли це свято у нас в Україні вже узаконено. Це, Марія, хай твоя муза. Мені позвонила і сказала: ви ж там, Марієчки, прицепіть 2 крила за спиною, хай вона на день 5-річчя Академії пенсіонерів щось родить. Оду, сказала оду. Так що в тебе декілька діньочків залишилося. Так, є. Мене просять усі вірш про Єфименка. Давай. Вірш про Єфименка. Так. Зараз почитайте. До дня народження Єфименка
Це було влітку, але святкували його трошечки пізніше, бо він був у відпустці. І мені теж така виникла пропозиція за 2-3 дні оце все зробити. Сказали написати вірш, і не просто вірш, не просто там, а такий, ну, як би вам сказати, производственний вірш, чи життєвий вірш, про те, про його діяльність у Білій Церкві. Я написала 3 вірші. За 3 дні я написала 3 вірші. Ну, а потім прочитала один Ларисі Михайлівні, прочитала по телефону другий, вона на морі відпочивала, а я її все вичитую. Ну, хорошо, отлично, ну, от, що там наговато, може бути першу строку вибросить, може то, ну, Марія, постарайтесь, постарайтесь. Я думаю, ну, що ж уже, як я вже там придумаю. А що ж відтолкнутися, називається, від берега? Мені дали дні його народження і число. Воно мені нічого не каже. Думаю, а ну подивлюся, може, від зодіака. А він рак по зодіаку. Розумієте, рак завжди йде назад. А наш Єфименко ж уперед, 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 уперед. А, ну, я так собі вирішила, а потім читаю далі. Ага, стихія води. Може, хтось не розуміє, я почала від стихії води, бо його зодіак – стихія води, яка бурлить, двигає вперед і те все. Тому що, якщо не сведущий, то не дуже розуміє, бо чому тут вода і до чого тут є Єфименко. Але я вам розповідаю таку притчу, що він, ну, я відтолкнулася від стихії води. Із 3 віршів, потім я, у мене воно на чорновику є, але сказала дуже стисло, і щоб все вмістилося. Там була і Академія пенсіонерів, дівчатки, але, чесно кажу, прийшлося вас, називається, відрізати. На нас з вами, бо вже не вміщалися в ті строки. І, от, і вір звучить так. Води стихія, цілий океан, без зусталі все время мчиться. Так наш герой, ведущий караван, караван з добром к народу все стремиться. Препятствий нет на жизненном пути. Он белый барс, он биофарм, он триба. Он видит цель, и он готов идти. В ответ лишь ждет приятное спасибо. И о душе не забывает, помнит. Он в Белой Церкви храм Георгия Победоносца строит. Достойного народа верный сын, отец заботливый и друг, и брат. Он в белом городе такой один. Ему наш город несказанно рад. И сказала керівник цього проекту, бо їздили аж на завод Трібо і виловили його, коли він йшов на совіщання. На 15 хвилин виловили його в актовий зал, подарували йому цей вірш на такому поздравительному, красивому бланку. Ну, він був дуже тронутий, це коротким таким і змістовним віршом. Марія, хай! Моя мута! Боженька поклав руку їй на чоло і сказав, роботати, роботати і сочиняти. Вам сподобався вірш? Так! Да. Все, дякую. Дівчатки, залишайтесь на чаєпіті. А зараз чаєпіті. Будь ласка, чаєпіті. Будемо пити чай.